річні переїзди є зоною підвищеної небезпеки. В залежності від інтенсивності руху поїздів та автотранспорту, вони поділяються на 4 категорії і обладнуються відповідними засобами безпеки руху. Залізничний переїзд має 4 рівні безпеки. Перший рівень – дорожні знаки і дорожня розмітка. Другий рівень – світлофорна і звукова сигналізація. Третій рівень – шлагбауми, в тому числі з перекриттям всієї проїжджої частини. Четвертий рівень – загороджувальні бар'єрні установки, які унеможливлюють несанкціонований в'їзд на переїзд після їхнього спрацювання. При наближенні поїзда на відстань близько 1800 метрів спрацьовує звукова і світлова сигналізація. При цьому водій автотранспорту має зупинитися перед стоп-лінією. Потім закриваються основні шлагбауми і з затримкою в 10 секунд починають закриватися додаткові шлагбауми. Після закриття шлагбаумів спрацьовує загороджувальна бар'єрна установка, яка унеможливлює несанкціонований виїзд транспортного засобу на переїзд. З боку залізниці на відстані 800-1500 метрів встановлюється знак «Свисток». За 400 метрів до переїзду встановлюється дублюючий знак «Свисток». При прослідуванні цих знаків машиніст локомотиву подає звуковий сигнал. Незважаючи на запроваджені заходи безпеки, водії свідомо грубо порушують правила дорожнього руху, внаслідок чого на переїздах відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. На переїздах без чергового працівника найчастіше дорожньо-транспортні пригоди відбуваються за наступних обставин. Водії зупиняються перед стоп-лінією або світлофором, а через деякий час, ігноруючи забороняюче показання сигналізації, продовжують рух і в межах переїзду відбувається зіткнення з поїздом. Машиніст застосовує екстрене гальмування, але внаслідок значного гальмівного шляху зіткнення уникнути неможливо, бо гальмівний шлях поїзда сягає тисячі метрів. Водії автотранспортних засобів ігнорують забороняючі показання переїзної сигналізації і, незважаючи на знаходження залізничного рухомого складу на переїзді, продовжують рух і в'їжджають у бік поїзда. У період з 2007 по 2010 рік на залізничних переїздах зафіксовано 91 випадок в'їзду автотранспорту у бік поїзда. На переїздах з черговим працівником найчастіше дорожньо-транспортні пригоди відбуваються за наступних обставин. Після спрацьовування автоматичної переїзної сигналізації із закриття шлагбаумів, один чи декілька транспортних засобів зупиняються перед стоп-лінією і шлагбаумом, а інший транспортний засіб об'їжджає шлагбаум і виїжджає на переїзд, де відбувається зіткнення з поїздом. Після спрацьовування автоматичної переїзної сигналізації і закриття основних шлагбаумів, транспортний засіб в період затримки закриття додаткових шлагбаумів об'їжджає основний шлагбаум і виїжджає на переїзд, де відбувається зіткнення з поїздом. Після спрацьовування автоматичної переїзної сигналізації і закриття основних шлагбаумів, транспортний засіб в період затримки закриття додаткових шлагбаумів об'їжджає основний шлагбаум і виїжджає на переїзд. У цей час спрацьовують пристрої загороджувальної бар'єрної установки, перекриваючи виїзд автотранспорту з переїзду. В межах переїзду відбувається зіткнення з поїздом. Заходи щодо впровадження на переїздах додаткових технічних засобів тільки підвищують рівень безпеки, не вирішуючи питання в цілому. При цьому впровадження додаткових пристроїв потребує значних капітальних вкладень і збільшує експлуатаційні витрати. Кардинально вирішити питання забезпечення безпеки руху поїздів і автотранспорту на перетині залізниць автомобільними дорогами можна лише закриттям переїздів або влаштуванням розв'язок на різних рівнях. Можливі наступні варіанти влаштування розв'язок на різних рівнях. Залізничний шляхопровід тунельного типу з застосуванням металевих гофрованих конструкцій. Залізничний шляхопровід з обсипними стоянами. Залізничний шляхопровід тунельного типу. Автодорожній шляхопровід.